Мы уже рассказывали вам о том, что практически еженедельно собираются специалисты ЧАЭС, АРСа, Киевского политеха и администрации города в рабочие группы, чтобы разработать новую концепцию форматирования, в Славутиче, возобновления высшего образования, связанного с достаточно важной и пока еще нигде не осуществленной специальностью снятия с эксплуатации ядерных установок. Щодо вищої освіти, проблема в тому, що вищої освіти в тому вигляді, якому ми її звикли бачити декілька років назад в Славутичі, її вже точно не буде. Це нереально. Тому створена робоча група з фахівців, в яку увійшли представники Чорнобильської АЕС, представники Інституту проблем зняття ядерної безпеки НАН України, Атомремонтсервіс, НАЕК «Енергоатом». Сьогодні ми маємо два завдання, два етапи. Перший етап – це підготовка фахівців, підвищення кваліфікації фахівців, зняття з експлуатації. І перша група повинна почати навчання вже в цьому році. Зараз відпрацьовуються договірні відносини щодо практичних занять. На базі Чорнобильської АЕС підписуються договори, і ми сподіваємося, що процес буде запущено. Другий етап – це магістратура. Це магістратура, знову ж таки, поводження з РАВ, фізичний захист. Тут масштабніше завдання, треба отримувати ліцензію, але ми з цим працюємо. Тут буде багато залежати від переговорного процесу. Хто буде нашими клієнтами, хто буде цим займатися, але далі буде і ми рухаємося. Кроме того, робоча група работает и над стратегией развития медицины в Славутиче. А это важно, учитывая, что больница передавалась в город и долго, и с конфликтами. Проблема в том, что мы отримали лікарняний комплекс лише в 2019 році. До цього вони були підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, і ми не мали можливості робити соціальне замовлення від міста, контролювати витрату коштів, координувати їх роботу. Тому створена робоча група по розробці нової стратегії. Взаємовідносин в центрі цієї стратегії повинна бути людина, повинен бути пацієнт. От таке завдання стоїть в цій робочій групі. В ній залучені фахівці, призначений координатор від нас, від міської влади, це мій радник з інформаційних питань і проєктів. І буде розроблена стратегія, яка винесена на обговорення з населенням, з профспілками і затверджена на сесії міської ради. Звісно, її затверджувати вже буде нове скликання міської ради, і, можливо, новий міський голова, але цього я вам обіцяти вже точно не можу.